Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Таманова, медіа-центр «Україна. Укрінформ» розпочинає свою роботу сьогодні. Дев'ятий рік триває війна, і сьогодні вже 246-й день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І будемо говорити з вами сьогодні про надважливу тему, про тему досвіду українців щодо звернення про психологічну допомогу. Будемо говорити про бар'єри на цьому шляху, будемо говорити про культуру піклування, про своє психічне здоров'я. За оцінками останніми наших психологів, ми розуміємо, що майже кожен українець, на жаль, зараз потребує такої допомоги. І сьогодні буде презентовано також у нас і дослідження на цю тему. А зараз я хочу представити наших гостей. Це Анна Лущай, керівниця напрямів безбар'єрності та психічного здоров'я Офісу першої леді України. З нами сьогодні Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я, а також Анна Ілієнка, представниця Градус Ресерч. Я вітаю вас. Пані Анно, почнемо, мабуть, з вас. Я прошу вас до мікрофону. Які виклики, з якими викликами ми стикнулися сьогодні, і як саме Офіс першої леді допомагає у вирішенні таких проблемних питань? Дякую, вітаю усіх. Я хочу подякувати журналістам за увагу до теми психічного здоров'я, надважливої теми зараз під час війни. Коли починається робота над великим проєктом, коли запускається масштабний процес, потрібна дуже ретельна і послідовна підготовка. І без аналізу і досліджень тут ніяк, тому що потрібно зрозуміти відправну точку і куди та як рухаємось далі. Національна програма психічного здоров'я та психосоціальної підтримки, створення якої ініціювала перша леді, це більш ніж масштабний проєкт. Адже він має дуже амбітну мету – впровадити таку систему, яка забезпечить доступ до якісної послуги у напрямі психічного здоров'я для всіх, хто цього потребує. І, звісно, тут ми знову повертаємося до дослідження. До того ж, зануритись варто глибше, ніж це може здатися на перший погляд. Відповісти на питання не тільки про шлях пацієнта і людини до послуги у сфері психічного здоров'я, а й про те, з чого він починається. Чи часто ви питаєте себе, як ви? Як ви себе почуваєте? Чи замислюємося ми про наш психологічний стан? Якщо нам добре, то що ми робимо? Яку інформацію шукаємо? Куди звертаємось? Або не шукаємо і не звертаємось? І намагаємось переживати все всередині? Взагалі, ми і психічне здоров'я, ми і психологічний стан, як це? А чи замислюємось ми над тим, що фізичне і ментальне здоров'я – це напряму залежить одне від одного? Це дуже прості і водночас складні питання, тому що тут багато чого намішано. І брак інформації, і стигма, і упередження. І саме тому з усім цим потрібно розібратися. А для того, щоб подолати бар'єри, які заважають звертатися по психологічну допомогу, насамперед потрібно подолати бар'єри у ставленні до цього. Варто, наприклад, розуміти, що психолог потрібен не кожному із нас, навіть у дуже важкий воєнний час. Але як дбати про своє психічне здоров'я? Вміти застосовувати техніки самодопомоги, не боятися звернутися по допомогу до фахівця, коли відчуваєш таку потребу, знати, куди саме звернутися. Сьогодні це важливо для кожного з нас. І коли у нас болить серце, ми йдемо до кардіолога. Коли у нас болить вухо, ми йдемо до лора. А коли у нас болить душа, куди ми йдемо? І, власне, поширення таких знань – це є одним із самих великих викликів і завдань Національної програми психічного здоров'я та психосоціальної підтримки. Дослідження, проведені компанією «Градус», дають розуміння, як українці ставляться до свого стану і оцінюють його, наскільки вони готові звертатися по психологічну допомогу, що їм заважає це робити. І відштовхуючись від цього, можна бачити, куди нам потрібно рухатись далі. Отже, результати досліджень – це є наш орієнтир –
І завдання, ціль держави і її партнерів діяти так, щоб система відновлення та збереження психічного здоров'я України була дійсно безбар'єрною, тобто відкритою і доступною для кожного. Дякую. Пані Ганно, ваша команда провела дослідження з цього приводу, тож я попрошу вас розповісти про результати такого дослідження. Дякую. Насамперед, я би хотіла розпочати з невеличкою в трьох фразах презентації нашої компанії. Ми 100% українська дослідницька компанія, працюємо з 19-го року. Як кажуть наші західні колеги, women-based company, тобто ми дуже diversity в цьому напрямку. Наша основна перевага – це те, що все, що ми робимо, те, як ми опитуємо наших українців, ми робимо в онлайні. Починаючи з 20-го року і в цьому році, це дуже важливо. Ми не наражаємо на безпеку респондентів, ми не ходимо по квартирах, ми просто надсилаємо їм опитування в їхній мобільний телефон, що забезпечує нам високу якість результатів, адже телефон з нами зараз без перебільшення 24/7. І телефон – це така територія максимальної приватності, яка забезпечує дуже високу якість отриманих даних через те, що ніхто не впливає на те, що ти б хотів спотворити свою інформацію і намагаєшся здаватися кращим. Тобто люди дають максимально чесні відповіді. Це Євгенія Близнюк, напевно, ви її знаєте, наша власниця і CEO компанії. Ну, можемо йти далі. Бекграунд проєкту, з яким до нас звернулися колеги з безбар'єрності, базується на теперішніх реаліях, які відбуваються в Україні. Ну, по-перше, що сталося із психологічним здоров'ям після повномасштабного вторгнення Росії? Воно, ну, точно в нас, в українців, не на високому рівні. І, як ми розуміємо, фахівці прогнозують зростання кількості факторів, які будуть негативно впливати на стан здоров'я. Проте в Україні існує упередження щодо того, чи варто звертатися із проблемами психологічного здоров'я, чи взагалі вони існують. І саме такими питаннями ми замислилися, коли пішли в дослідження. Який дизайн дослідження ми запропонували для того, щоб вирішити поставлені задачі? Ну, перше, ми працювали з двома аудиторіями. Перша аудиторія – це широкий загал, тобто це прості українці, які насправді є отримувачами послуг психологічної допомоги. Зроблю невелику таку ремарочку. Ми працювали не з усіма українцями. Нашою цільовою аудиторією для дослідження були люди у віці 18-60 років, які проживають в містах 50 тисяч плюс. Тобто, коли далі я буду презентувати результати і казати українці або нація, ми будемо розуміти, що це найбільш активна міська там громада, яка насправді може бути, може представляти всі, ну, думки українців. І друга аудиторія, з якою ми працювали, це експерти. Це надавачі психологічної допомоги. Це були і психологи, які працюють в реабілітаційних центрах, і психологи, які працюють в волонтерських організаціях. Це були психологи, психотерапевти, які мають власні комерційні практики. І також це були психіатри. Чому ми обрали саме таку аудиторію? Тому що ми хотіли з двох боків подивитися на те, як люди усвідомлюють свої психологічні стани. І через те, що людина і мізк людини так побудований, що він відторгає деякі аспекти, які йому не подобаються, нам потрібно було подивитися з боку професіоналів. Чи справді, наприклад, люди кажуть, що я не хворію на психологічні розлади, чи справді це так? Потім дослідження будувалося в два етапи. Перший етап якісний – це були глибинні інтерв'ю. Через те, що тема психологічного здоров'я досить сенситивна, ми обрали формат
індивідуальних глибинних модерованих інтерв'ю, коли наші українці спілкувалися з нашим модератором один на один для того, щоб ми отримали кращу інформацію через сенситивність питання. І на кількісному етапі отримані інсайти на першому етапі ми верифікували кількісно, тобто змогли побудувати рейтинги всіх отриманих параметрів, ваги кожної названої там гіпотези і інсайту. На обох етапах ми опитували і людей, і широкий загал, і психологів, що дало нам змогу всебічно подивитися на стан українського суспільства. Дослідження було проведено в вересні цього року, отже, ми ще побачимо, що деякі з теперішніх факторів, які вже сьогодні є нашою реальністю, там ще поки що не існують. Отже, переходимо до детального розгляду результатів. Спочатку ми побачимо в декількох слайдах те, як широкий загал, тобто прості люди, оцінюють стан свого психічного здоров'я, як вони ставляться до практик звернення до спеціалістів. Перше, на що я би хотіла звернути увагу, це те, що половина опитаних людей зазначають, що їхні оцінюють стан свого психічного здоров'я як середній. Середній – це вже зона ризику. Це ті, які можуть дуже швидко перейти в зону, ну, в зону ризику і критичних станів. Як відбувалася ця оцінка? Це суб'єктивна оцінка. Респондентам пропонувалася шкала 10-бальна від 1 до 10. І потім результати групувалися в залежності від тієї цифри, яку ми отримали. На чому ж базуються ці оцінки? Тобто, коли вони оцінюють суб'єктивно свій рівень здоров'я, на що вони спираються? І тут ми бачимо, що насправді переважна більшість, 91% респондентів, спираються на власні відчуття і спостереження. Тобто, це їх власна суб'єктивна думка, ніяк не підкріплена жодним із спеціалістів в цій сфері. Далі ми дивимося на таке питання, яке насправді є дуже важливим, і ця цифра досить висока. 71% декларують, що вони останнім часом відчували стрес або знервованість. Просто уявіть собі, що 2/3 населення стресують і навіть можуть про це сказати. Тут ще така цікава, такий цікавий розріз, в якому я би хотіла подивитися на відчуття стресу і знервованості, в розрізі статі та віку. Ми бачимо, що є дві групи – жінки і молодь у віці 26-35 років, які стресують більше, ніж інші люди. З чим це пов'язано? В першу чергу це пов'язано з тим, що жінки, вони є хранителі такого домашнього осередку, а молодь – це насправді люди, у яких є маленькі діти, ті люди в 25-35 років, і тому їх рівень стресу більше, ніж у інших. Але і гарна є новина, а може і не гарна, ну просто як факт. Є група людей у віці 55 років і старше, ну ми заміряли, як я сказала на початку, до 60 років, але ми точно віримо, що там 55 плюс люди в меншій мірі стресують, аніж люди в середньому. І з чим це пов'язано? Ну, напевно, ну, я наведу такий приклад із особистого життя. Напевно, і ви стискалися з такими же своїми родичами, батьками або батьками друзів, які казали: «Аня, не переймайся, ми нікуди з Києва не поїдемо. Все буде добре, а якщо не добре, ну якщо вже до нас прилетить, ми своє пожили». Тому, насправді, така, може, філософська, а може і не філософська позиція, вона трохи менше призводить до знервувань у літніх людей. Будемо рухатися далі. Звісно, ні для кого не секрет, що основною причиною поточного рівня стресу і знервованості є повномасштабна війна Росії проти України. Ну, і на другому щаблі я би хотіла, щоб ми звернули увагу, це фінансові складнощі. Якщо взагалі подивитися на цей перелік причин стресу і знервованості, то ми побачимо, що всі вони пов'язані з стійкістю людини і із загрозами. А насправді ці дві групи причин, вони, як ми знаємо, складають два перші щаблі піраміди Маслоу. І саме
розуміння того, що зараз не закриті базові потреби у основної маси населення українців, воно і має нас підштовхнути до формування якихось подальших дій для того, щоб ми знаємо, що наступні щаблі потреб по Маслоу, вони не активуються, поки не закриті попередні щаблі. А отже, соціалізація, досягнення, вони не будуть активовані, ну, можливо, не будуть активовані, поки не будуть закриті ці питання із безпекою, і безпекою фізичною, і безпекою матеріальною. Аспекти війни, які викликають стрес і сильну нервованість, це, звісно, ті ж, які і раніше. Це безпека близьких, найбільше турбуються і переживають про безпеку близьких і про втрату доходу, роботи. Ну, далі вже менш значущі фактори, такі як втрата майна, там ризик померти. І точно не треба виключати із топ-5 розлуку з рідними. Як кажуть зараз багато психологів, розлучені, роз'єднані родини – це буде один із дуже великих, ну, не проблема, одна із дуже великих груп питань, з якими вони будуть працювати в майбутньому. Навіть сьогодні водій таксі, який віз мене сюди на прес-конференцію, розказав, що вже 7 місяців не бачив свою родину, і я думаю, що там велика частина людей перебуває в схожих станах. Давайте подивимось на емоції, які зараз домінують у настроях населення. Ми бачимо, що це напруженість, втома, але є й гарна новина. Ви бачите, що такої ж сили є надія. Надія – це така характерна риса для українців. Ми ще віримо, віримо в перемогу, і це дуже добре. Отже, з цим можна теж працювати і в комунікаціях, і, ну, взагалі в практиках. Тепер перейдемо до огляду негативних станів, які відчувають люди останнім часом. Це насправді такі симптоми, які експерти наші відносять вже до симптомів ПТСР. І ми бачимо, що тут і тривожність напругою, поганий настрій, поганий сон, роздратування і злість, виснаженість. Вони всі на дуже високих щаблях були визнані за самооцінкою нашими громадянами. А тут я би хотіла звернути увагу на те, що ж ми робимо. От Анна в вступному слові казала, що ж роблять люди, коли відчувають цей стрес. Насправді люди тікають від реальності, вони тікають в інтернет. 40% людей просто йде в інтернет. Ну, ми точно віримо, що вони просто щось скролять там. Дивляться кіно, слухають музику і дещо інколи спілкуються там з сім'ями і з родинами. Тут показані всі фактори, не фактори, а всі способи подолання стресу, там, які набрали більше 10%. І дивіться, тільки 2% людей сказали, що вони консультуються з психологами або психотерапевтами чи сімейними лікарями, коли відчувають ці симптоми стресу, тривоги. Отже, ну, висновок навіть не напрошується. Тобто практика звернення до спеціалістів, вона просто відсутня. Тут ми можемо подивитися про практику звернення по психологічну допомогу. Вона, як я вже сказала на попередньому слайді, відсутня. Проте ми бачимо дві групи, які становлять виняток. Вони в більшій мірі, ніж інші, все ж таки звертаються по психологічну допомогу. Це жінки і це молодь, це люди там до 25 років. Напевно, для побудови комунікаційної кампанії на майбутнє треба врахувати, що саме звертання до цих аудиторій, воно буде легше впроваджувати ці практики, адже вони в більшій мірі вже зараз настроєні на сприйняття психологічної допомоги як нормальної. Що ж наші люди, українці, вважають достатніми потребами для звернення по психологічну допомогу? Вони вважають, що перебування в полоні або втрата близької родини є достатніми факторами для звернення по допомогу. Наявність проблем з психологічним здоров'ям тільки на третьому місці вони називають як фактор. Так,
Серед, якщо говорити про категорії людей, категорії українців, які мають право, ну, або мають звертатися по психологічну допомогу, на думку наших громадян, то це військові і ті, хто втратили близьку людину, а також цивільні, які перебували в окупації. Тобто, як ми бачимо, люди просто з психологічними травмами, вони не потрапляють в цей список в голові наших людей. Ну, насправді, це такий короткий перелік того, що ми вивчили. Після закінчення ми вам надамо доступ до повної презентації того, що думають, що відчувають і як ставляться до психологічної допомоги саме українці. І зараз ми перейдемо до блоку про те, як оцінюють стан, психологічний стан українського суспільства експерти, тобто наші лікарі, психотерапевти. Ну, інше. На відміну від суб'єктивної оцінки населенням стану українського суспільства, лікарі, спеціалісти, тобто експерти, оцінюють середній задовільний рівень там набагато більше. Якщо ви пам'ятаєте, там був 51%, а тут 68% відноситься до середньої зони, до зони ризику. І аж 26% перебуває вже в критичному стані, на думку експертів. Найбільше допомоги, на думку експертів, потребують ті, хто втратили близьких людей, ті, хто задіяні в бойових діях. Насправді воно дуже співпадає з тим, що думають і прості українці. І ті, хто перебувають в окупації. Досвід... Експерти, описуючи тих, хто найчастіше звертався до них по допомогу, вони таким чином описують ці аудиторії. На перше місце виходить аудиторія – це ті, хто перебували поруч з місцями бойових дій, тобто не ті, хто були учасниками, ну, напевно, що вони продовжують бути учасниками бойових дій, а ті, хто були в окупації, можливо, і продовжують бути в окупації, або просто ще не звертаються. Хоча вони є на другому щаблі. І тільки на третьому місці, на думку, ну не на думку, а за оцінками психологів, тільки на третьому місці по кількості звернень для них, до них знаходяться люди із розладами психічного здоров'я. В топі тих, хто звертався за допомогою, це ті, хто пережили травматичний досвід та ВПО. Тобто дві основні групи, з ким зараз працюють експерти, психологи та психіатри. Цивільні, які пережили досвід, і внутрішньо переміщені особи. Це вже ті, хто є клієнтами лікарів. Тут ми зібрали дуже широкий перелік симптомів. Насправді теж симптомів ПТСР, і ранжували їх по силі наявності в українського населення, на думку експертів. Ми бачимо, що 90% займає тривога і напруга, емоційна нестабільність 80%, погіршення сну 73%, і ці цифри занадто високі, вони критично високі, щоб їх ігнорувати. І це описує стан українського суспільства, емоційний стан, психологічний стан, на думку спеціалістів. Ну, до якого висновку ми прийшли після кількісних опитувань експертів? По-перше, ставлення до психологічного здоров'я серед українців несерйозне. Тільки 7% людей кажуть, що вони серйозно до цього ставляться. Усвідомлення важливості психологічного здоров'я серед українців теж дуже низьке. Майже ніхто не усвідомлює. Готовність змінювати своє ставлення – ну, в середньому там майже готові, а може готові і не готові. Тобто це питання, з яким можна працювати і потрібно. У гендерному розрізі ми вже торкалися цього питання, коли оглядали блок досліджень з простими українцями. І психологи підтверджують, що у гендерному розрізі більш схильні до звернення по психологічну допомогу жінки. І вони і більш
усвідомлено ставляться до цього питання і більше звертаються по психологічну допомогу. Отже, саме ця аудиторія, вона вже більш лояльна і починати треба співпрацю із поширення цих практик саме через більш лояльних. В віковому розрізі це люди 25-35 років, точно так же дублюються з тими дослідженнями, які ми бачили про широкі загали українців. А саме це ті люди, які почали активно будувати свої родини, вони мають маленьких дітей і, напевно, в більшій мірі розуміють необхідність цих практик. На цьому ми закінчили оцей огляд того, що думають про стан українського суспільства експерти. І переходимо до фінального блоку для того, щоб зрозуміти, так як же все-таки змінити ставлення українців до психологічної допомоги. Одним із основних і ключових слайдів, які є в цій презентації, це на думку людей. Ми поєднали два питання про відчуття необхідності психологічної допомоги і насправді про звернення про психологічну допомогу. І ми бачимо, що існує величезна прірва між цим відчуттям, тобто люди, навіть ті, які підтверджують, що мають таке відчуття, вони не звертались по психологічну допомогу. Чому? Чому ж ці українці кажуть, що ми не звертаємося по психологічну допомогу? Вони вважають, що насправді їхні проблеми не є достатніми для звернення. Тобто не серйозно ставляться, не оцінюють ці проблеми. Як казала Анна, як проблеми, якщо болить вухо, то ми звертаємося до спеціаліста, або якщо болить серце. Якщо болить душа, то ми йдемо в інтернет, як ми побачили. Друга причина, чому не звертаються, вважають, що ми впораємося самостійно. Якщо ж казати про це ж питання на думку експертів, то вони вважають, що основним бар'єром, чому люди не звертаються по психологічну допомогу, це упередження щодо того, що психологічна допомога – це тільки для психічно хворих людей. Люди не відрізняють, як ми бачимо, психолога і психіатра, і вважають, що з проблемами можна справитися самостійно. Тобто і тут у нас є теж порозуміння і однакові думки між двома аудиторіями. На запитання до широких мас, як же змінити ставлення до психологічної допомоги, вони кажуть, що треба проводити інформаційні кампанії. І це насправді є гарною новиною, тому що це можливо. На запитання до психологів, як же збільшити доступність цієї послуги, як же збільшити кількість звернень українців по професійну допомогу, вони все ж таки кажуть, що потрібно, щоб ця допомога стала більш доступною. Ну і кажуть також, що мають бути позитивні відгуки, але де ж вони з'являться, якщо вона ще не є доступною. Тут вже переходячи до питання, як комунікувати, через кого комунікувати. Звісно, треба комунікувати через тих, кому довіряють. Ми запитали в українців, до яких інституцій у вас зараз найбільший рівень довіри. І ми бачимо, що в топі це Збройні Сили України та президент. До яких організацій більш всього, яким організаціям більш всього довіряють українці? І тут теж у нас дуже гарна новина. В топі довір є наш національний цифровий інструмент «Дія». Тобто це теж доступний для комунікації і для дій інструмент. Ну а серед джерел інформації довіряють найбільше психологам і психотерапевтам. І це означає, що із ними теж треба працювати. І на цьому у нас все. Дякую. Пані Анно, дякую вам за таке ґрунтовне, змістовне дослідження. Пане Вікторе, ми бачимо з презентації, що, в принципі, притаманно всім нам, українцям, ми всі впораємося самі зі всіма проблемами, у нас все добре. І для нас, очевидно, ще не є нормою признавати свої проблеми,
і не є нормою, на жаль, звертатися до фахівців. Що в цьому плані робить Міністерство охорони здоров'я, які вже програми працюють і, можливо, які плани? Дякую. Бажаю всім міцного психологічного здоров'я, так? Психічного. Дійсно, це сьогодні презентація, це такий фундамент, який показує, що проблема, яка є у всьому світі, є і в Україні. І ми не гірші, і ми не краще за інших, і це потрібно вирішувати, і психічному здоров'ю потрібно приділяти увагу на рівні з фізичним здоров'ям. Я б хотів би зараз проговорити, так, можливо, на два фактори розкласти, на два таких рівні. Перше – це фактори, які впливають на психоемоційний стан людини. І друге – а що робити, якщо ці фактори вплинули? Якщо фактори не можна виключити, то, зрозуміло, вони будуть впливати, і з ними потрібно шукати допомогу і отримати цю допомогу. І от ми бачили ряд факторів, які існували в країні до війни, і з 24 лютого в Україні з'явився новий фактор. І цей новий фактор – повномасштабна війна Російської Федерації проти України. Він для нас, в експертів, поки що невідомий. Оскільки такого рівня війни за існуючої доказової бази психологічної допомоги, психіатричної допомоги не було іще в попередні конфлікти. Сьогодні ми бачимо новий фактор, який буде досліджуватись десятиліттями, і його вплив на стан психічного здоров'я також буде досліджуватись десятиліттями. А до цього фактору додається ще велика інформатизація. Ми розуміємо, що на лінії фронту є обмежена кількість українців, але те, що ми бачимо, особливо бачили в перші дні війни, все майже в прямому ефірі відбувалось, в тому числі і люди гинули в прямому ефірі, і те, що відбувалось, воно мало суттєвий вплив на всіх, хто дивиться ОТ в інтернеті, а в інтернеті дивиться завжди інтернет на перших щабелях, будь-яких рейтингах, куди люди заходять в першу чергу. Ми колись порівнювали теракт, який був 11 вересня в Сполучених Штатах Америки, там також був в прямому ефірі, відбувся цей теракт, його вплив. І там американські дослідники показали значний вплив на психічне здоров'я цього теракту. Те, що відбувалося в Україні через повномасштабне вторгнення Російської Федерації, також матиме критичні наслідки для психічного здоров'я. Тому хотілося б звернутися до всіх зараз і сказати, що цього не потрібно соромитись. І психологічна підтримка – це не те, що нав'язували нам з радянських часів, коли слово «психологія» і «психіатрія» асоціювалась відразу з колючою проволокою, з халатом, зав'язаний за спиною, те, що показувалось в радянських фільмах, і формувалась певна стигма. Психологічна підтримка – це норма. І ця норма повинна стати повністю складовою кожної родини. І візит до психолога, візит до сімейного лікаря при будь-яких проблемах повинен бути нормою і пріоритетом. Не похід за бутилкою алкоголю чи в інші речі, де там, от ми бачили там, як люди борються з стресом, там все шкідливе, заїдання солодощами, алкоголь і інші речі, тобто ми боремося з шкідливою проблемою, шкідливими речами, а треба звернутися до людини, яка професійно підскаже, що треба зробити, б, професійно направить до подальшого консультації або в вузьконаправленого психолога, або вже до психіатра. І ми цим займаємось, і система працює вже сьогодні. Тому я хотів би подякувати ще й першій леді за її ініціативу. І вона об'єднала навколо себе багато різних відомств, організацій для того, щоб ціленаправлено працювати над викликами, які сьогодні вже існують. Бо не можна тут
тут зараз сказати тільки Міністерство охорони здоров'я, бо це проблема з здоров'ям. Тут повинна бути робота всіх на всіх рівнях, і кожен повинен допомогти один одному. А для цього потрібно знати, як допомогти. Бо тут, як і в інших процесах лікування, також є правило, головне не зашкодити. Інколи дають такі поради, що вони ще більше можуть нашкодити, ніж допомогти. Тому і програма, яка зараз уже працює, всі чекають папірець, а ми говоримо, що програма повинна бути, це програмні підходи, які вже змінюють підходи до надання психологічної підтримки і подальшого лікування. Уже от зараз, з початку війни, до психологів і психіатрів в системі охорони здоров'я звернуло 650 тисяч людей. Вже вони отримали допомогу. За межами системи охорони здоров'я також є велика кількість психологів на різних рівнях, як і державних, так і недержавних. Це і освіта, і соцполітики, і Збройні сили України, і Національна поліція, і Державна служба надзвичайних ситуацій. Тому психологічна підтримка надається в Україні. Але нам велика кількість і роботи потрібно зробити для того, щоб люди звертались за психологічною допомогою. Характерно вже в цій презентації, як зазвичай, є експерти, а є люди. І що люди? Держава повинна щось зробити. Тобто ми перекладаємо, знову ж таки, відповідальність. Не я повинен прийти до сімейного лікаря, проконсультуватися, або знайти психолога. Держава повинна. Але серед інших факторів, які, знову ж таки, визивають цей стрес в людини, це є і ряд складових для системи охорони здоров'я. Бо ми там побачили і доступність медичної допомоги, і доступність до лікарських засобів. Тобто ми зі своєї сторони повинні зробити, що коли людина звертається або хоче звернутися, в неї був доступ до медичної допомоги і гарантія того, що вона отримає лікарські засоби. Тому вже сьогодні нам більше треба комунікувати про програму «Доступні ліки», в яких 13 препаратів є повністю безкоштовні, для, якщо потребують, або є розлади певного характеру, які потребують медикаментозного лікування, і це вже держава компенсує. Тому оця комунікація, яка повинна бути направлена і на фактори, і на вирішення цих питань, вона від нас потребує, напевно, більших прикладання зусиль. Зараз по сімейних лікарях ми також робимо певні програми, пакети в програмі медичних гарантій, які збільшать фінансування. І лікарі сімейні, які пройдуть відповідні курси навчання, а вже сьогодні вони розпочали ці курси із залученням міжнародних партнерів і українських тренерів. Сімейні лікарі додатково розпочинають працювати з психологічною травмою, розуміти, діагностувати, виявляти фактори, які будуть потребувати подальшого лікування. Масштабна робота розпочалась, але ми і сильніші разом, і здоровіші разом. Тому кожен повинен зрозуміти свою роль в цьому процесі і її дотримуватись і рухатись вперед. Наведу таку банальну річ. Всі ми там більшість думаємо, що ми стійкі до стресів. Я також думаю, що так. Я бігаю вранці і бігаю по пульсу. Ну, стараюсь, щоб мене пульс був в діапазоні 120-130 ударів на хвилину під час бігу. Я пробігаю, і є біля лісу собаки бродячі, які є. Я, здавалось, ми з ними вже за всі часи пробіжки стали друзями. Але коли ти біжиш по пульсу, ти пробігаєш під них, біля них тебе пульс чуть-чуть збільшується. А коли собака підіймається, то пульс підскакує до 140-150. Здавалось би, ніяких змін не відбулося. Але цей фактор, він впливає і підсвідомо впливає на певні речі. А тепер проаналізуйте, скільки таких факторів ми бачимо. Скільки разів сирена вмикається. Скільки разів ми не можемо дозвонитись до близького, до дитини, до інших речей. Це все фактори, з якими потрібно боротись. І є фактори, на які ми можемо впливати, а є фактори, на які, на жаль, ми не зможемо з вами зараз вплинути, але ми повинні до цього підготуватись і надати відповідну належну підтримку тим, хто її буде потребувати. Дякую. Дякую вам. І пропоную перейти до питань від журналістів. Тож прошу, представляйтеся.
Доброго дня, Наталія Молчанова, «Укрінформ». Ви згадали, що в програмі медичних гарантій у вас буде, ну, у нас буде перепідготовка лікарів і пакети відповідні психологічної допомоги. Наскільки я пам'ятаю, такі пакети планувалися з вересня. Тобто, чи це вже працює? Скільки зараз лікарів вже пройшли відповідну підготовку? Тому що я так розумію, що психологів і психотерапевтів нам потрібно буде дуже багато. І ще нещодавно МОЗ випустили таку новину, що введені посади клінічного психолога і психотерапевта. І відповідно у мене питання, це вже наступне, до підготовки таких фахівців. Наскільки я розумію, в лікарні все ж таки працювати мають люди, які закінчили медичний виш. Але у нас психологів готують цивільні виші, у нас є факультети ціле в різних університетах. Чи будемо ініціювати якісь зміни в підходах до навчання, до підготовки таких фахівців? Тому що у нас диплом психолога насправді, ну, можна отримати в дуже широкому колі вишів, але не завжди є відповідна якість цієї підготовки. Дякую за запитання. Станом на сьогодні по методиці MHGAP Всесвітньої організації охорони здоров'я вже пройшло курси 600 фахівців, сімейних лікарів. Продовж 2023-го буде 3 тисячі і до кінця 2024-го 10 тисяч сімейних лікарів пройдуть і будуть мати відповідні сертифікати і вміння працювати по цій системі. Це не говорить, що ми кожен сімейний лікар повинен пройти. В центрі первинної медико-санітарної допомоги повинен бути хоча б один лікар, до якого перенаправлять і він зможе надати дану допомогу. Щодо психологів, які працюють в лікарнях, є поняття клінічні медичні, психолог, і до нього є відповідні кваліфікаційні вимоги. Тобто не кожен психолог може стати клінічним психологом, але кожен психолог може пройти певні курси спеціалізації, так як і лікар з терапевтом може перейти в інфекційні хвороби або навпаки через курси тематичного удосконалення. Це також може бути зроблено. Що ми зробили зараз? Ми внесли їх до переліку працівників, які з вищою немедичною освітою в закладах охорони здоров'я. Це дозволяє їх офіційно працювати і давати таку ж саму заробітну плату, базовий рівень, який отримують медичні працівники. Це стимулює психологів, клінічних психологів приходити до лікарень і працювати в лікарнях. Бо раніше відпугував рівень заробітної плати. Тепер вони повноцінно можуть претендувати на 20 тисяч гривень базовий рівень заробітної плати в зв'язку з тим, що з'явився відповідний наказ, який дозволяє психологам приходити в лікарні. Але окрім із психологами, ми навіть і медичних капеланів дозволили зараз. І це також, я вважаю, черговим проривом в Україні, бо ми повернулися до того, що в нас було колись, але радянським тоталітарним режимом було знищено, при цьому, що медичне капеланство, як один із видів психологічної підтримки в закладах охорони здоров'я, працює у всьому світі. Чи є ще питання, друзі? Прошу. Доброго дня, Анастасія Шепелєва, Deutsche Welle. Ну, всім, напевно, очевидно, що в великих містах ситуація з доступом до психічної допомоги значно краще. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте ситуацію з доступом до допомоги в окупації українцям? Ми бачили, що це одна з найбільш, так би мовити, та, груп населення. Вразливих груп населення, яке потребує, і так само питання до тих віддалених населених пунктів, які розташовані на лінії розмежування. Звідти, як ми бачимо, тенденцію більшість людей намагаються поїхати. Отже, я так передбачаю, що це стосується фахівців. Яким чином держава заохочує спеціалістів їхати і працювати, надавати допомогу от в таких населених пунктах? Дякую. Ну, по-перше, я хотів би подякувати всім медичним працівникам і не тільки медичним працівникам, які працюють сьогодні на територіях, де Росія намагається встановити окупаційний режим, продовжують надавати і медичну допомогу, і іншу допомогу українцям, які вимушено залишилися в цих умовах. На жаль, ми всі розуміємо, що виїхати і залишити і домівку, і нажити за все життя не всі змогли, і тому такі питання є. Але ми продовжуємо
продовжуємо виплачувати заробітну плату медичним працівникам, які працюють на територіях, де Росія намагається встановити окупаційний режим, і будемо підтримувати кожного медичного працівника. Ми знаємо про нагальні потреби, але, на жаль, Росія і є терористом через те, що вона порушує конвенції, навіть ведення війни. Жодного гуманітарного коридору для доставки лікарських засобів, для проїзду і оцінки стану надання медичної допомоги як цивільному населенню, так і військовим за всі 8 місяців війни жодного разу не надано офіційно. І ми про це говоримо всім міжнародним партнерам. Ми вимагаємо від наших міжнародних партнерів, Всесвітньої організації охорони здоров'я, Червоного Хреста, Лікарів без кордону, інших гуманітарних місій поїхати і подивитися, що відбувається. Сигнали, які проходять до нас, є проблеми з доступом до ліків. І ми, в нас є ліки, які ми готові при першому сигналі, що є, відкривається гуманітарний коридор, доставити на окуповані території. На жаль, терористи не дають нам можливості скористатися цим шансом. Тому і є проблема. Як держава стимулює? Держава, я завдячний нашому президенту України і Збройним силам України. Вони роблять все можливе, щоб деокупувати територію. Як тільки територія деокупована, там працюють і державні, і волонтерські організації, які надають медичну допомогу, психологічну підтримку. І це те, що ми можемо зробити. Так, ми не можемо гарантувати ту якість і доступність медичної допомоги під обстрілами, яку можемо гарантувати і в інших регіонах. Але не все тут залежить від нас. Тому ми з вдячністю до тих, хто боронить і звільняє крок за кроком територію України для того, щоб повернути той рівень медичної допомоги, який був, а навіть ще й удосконалити. Дякую вам. Чи є ще питання, друзі? Я хочу подякувати нашим журналістам сьогодні за цікавість до цієї надважливої теми. Хочу подякувати нашим спікерам за розмову. Тож, друзі, не забувайте, війна триває, будемо дбати про своє психічне здоров'я. Звертайтеся, не забувайте до фахівців і віримо в наші Збройні Сили.